Не дати ворогу ані шансу зустріти новий опалювальний сезон максимально готовими до форс-мажорів та з мінімумом імпортованого газу. Більшість регіонів України вже розпочали підготовку до наступної зими. Кажуть, тепла пора дає змогу в одних областях провести масштабні ремонти, на прифронтових територіях відновити постачання, а у відносно спокійних регіонах, які прийняли чимало вимушених переселенців, провести модернізацію, щоб якнайвідчутніше зменшити споживання. Кореспонденти ТСН розкажуть більше. От бачите, що з одного обстріли. 9 дірок. До рідного села, каже пан Віктор, він повернувся лише за рік після деокупації. Руські тишки на Харківщині звільнили минулого травня. Але більше половини будинків ворог тут знищив ущент, зруйнував інфраструктуру. Утім, каже Віктор, мріяв потрапити до рідного дому. Тепер бачить, як щотижня сюди повертаються інші. Дрібні роботи у будинку чоловік нині робить сам. Повернути комунальні блага допомагають газовики. Пішла, ребята. Будемо жити. Вони відновлюють мережі після обстрілів і у приватних оселях, і на загальних мережах. Сапери зробили свою роботу, ми почали відновлювати газопостачання в ці села. Адже, якщо люди матимуть газ і світло, то якомога швидше повернуться у рідні краї. Встановили ШРП сучасного типу, з сучасним обладнанням, яке дозволяє нам тримати в системі стабільно тиск. У НАК «Нафтогаз України» кажуть, підготовку до наступного опалювального сезону почали одразу по завершенні попереднього. Головне завдання – повернути блакитне паливо у більшість населених пунктів, що постраждали від ворожих атак. А от саму систему постачання газу та тепла хочуть зробити максимально ефективною та економною. Ми постійно знаходимося в контакті з місцевою владою, з регіональною владою. Проводиться великий комплекс робіт щодо підготовки комунального господарства. Ведеться профілактичні роботи, оновлювальні роботи. Там, де потрібно, це і роботи з точки зору відновлення, а це немало громад. Миколаївщина досі регулярно потерпає від ворожих обстрілів. Комунальні служби за час війни тут навчилися працювати, що називається, із коліс. Коли є сигнал про обстріл, туди вже виїжджала машина і чекали поряд, коли закінчиться повітряна тривога, і вони заходили відразу на відновлення. І вони вже їхали з матеріалом для того, щоб переключити таке інше. Цієї зими з газом та світлом масштабних перебоїв майже не було. Зараз в області відремонтована переважна більшість об'єктів критичної інфраструктури. Утім, каже Віталій Кім, взимку такі ремонти були екстреними. Ми зараз займаємося тим, що приводимо мережі до надійного стану. Тобто в нас цей час ми якраз використовуємо для того, щоб підготуватися майбутнім можливим проблемам зі сторони росіян під час наступного сезону. У тих же областях, де ситуація відносно спокійніша, основні зусилля спрямовують на модернізацію котелень, комунікацій та системи постачання газу. Цей опалювальний сезон, який закінчився, він нас навчив працювати в екстремальних умовах. Це повністю була комунікація як з Кабінетом міністрів України, так і з НАК «Нафтогазом України». У час війни Тернопіль прийняв чималу кількість вимушених переселенців, але попри це витрати газу тут фактично не зросли. Завдяки модернізації ми змогли тут зекономити величезну кількість газу, а також електроносіїв, які використовуються для виробляння тепла і подавання тепла на місто. За час війни, як і у інших областях, систему постачання тут зробили максимально універсальною. Якщо одну ланку пошкодили, тепло, наприклад, може йти з іншої котельні. До цієї зими планують зробити її іще більш стійкою. Ми розуміємо, що ворог підступний, ми розуміємо, що можуть бути знищення критичної інфраструктури, енергопостачання, тому варто зараз провести якомога швидше реконструкцію існуючих мереж, заміну труб, ремонт котелень, налаштувати повноцінну роботу котелень по когенерації, котелень, які можуть працювати на альтернативному паливі. У НАК «Нафтогаз України» сподівається, завдяки такій злагодженій роботі наша держава зможе стати максимально енергетично незалежною. В цьому році НАК «Нафтогаз України» поставив дуже амбітну мету. Ми маємо збільшувати видобуток українського газу, постійно збільшувати його і забезпечити виключно українським газом наступний опалювальний сезон. Ми маємо всі підстави, щоб уникнути імпорту вперше в історії України.
Але не менше твердить, як місцева влада, так і представники «Нафтогазу», залежить і від самих українців. Попри війну, держава зберегла низький тариф на газ, який не зростатиме і цієї зими. Тож людей просять справно розраховуватися за нього та економити. Адже кожна заощаджена гривня допоможе працювати іще ефективніше і наближати перемогу. Олександр Манюк, Вікторія Стрільцова, Ігор Сірий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.